Люто, морозне і сніжна зима мала би бути у січні, але на дворі зовсім не зимова погода. Тож сюди, на кірпічку, на озеро, повернулися лебеді, крижні та лиски. За словами екологів, для птахів важлива не так погода, як відкрите водне дзеркало. Коли немає криги, вони навіть взимку комфортно почуваються та легко добувають собі їжу. Відкриті водойми, які є в Ужгороді, це то річка Уж, то це озеро на Кирпичці, воно їх приваблює саме з цих позицій. Як правило, лебеді, вони досить добре звикають до людей, їх люди не лякають. Отакі урбосередовища для них є цілком прийнятними. Більше того, перехожі не обходять птахів стороною, адже лебедина пара досить дружелюбна та не лякається людей. Тому місцеві частенько підгодовують птахів різними ласощами та фотографують їх. Вони красиві, ми їх любимо фотографувати і годувати. Моркву, капусту, хліб, булки. Ходимо майже практично кожен третій день, фотографуємо, викладаємо в мережі Facebook. Люди дивляться, щоб знали, що тут красота, що це не можна нищити і щоб парк нам зберегли. Як каже місцева жителька Яна, у січні вперше бачить на цьому озері лебедів, адже часто гуляє тут зі своєю собакою. Додає, торік птахів тут не було. Коли потеплішало і коли вже сонечко, коли більш така не морозна погода, а більш весняна, вони більше перепливають. Коли холодніше, їх не видно. Або видно, якщо видно, то десь далеко, вони дуже далеко. Тож, якщо погода не зміниться і раптом не вдарить сильний мороз, який може вкрити озеро кригою, птахи тут можуть залишитись і до літа. Головне, щоб їх час від часу підгодовували.